Молодець, двома руками, зараховано. Ці дітки вміють контролювати свій страх. Там, де боязно, вони все одно збираються і не панікують. Чемпіонат зі скелелазіння стартував у Дніпрі. Першими змагалися діти до 15 років. Вони мали віджиматись від підлоги, підтягуватись, триматись гарно за защіпки. А взагалі для такого віку в основному такі загальнофізичні вправи, де в них повинно серце бути здоровим, легені. 15-річний Гліб Клочко з Луганщини скелелазінням займається 8 років. Спортсмен демонструє тренажер для м'язів рук і пальців – фінгерборд. Пристрій також допомагає розвивати хват, каже Гліб. Є різні хвати, є різні віси, і кожен хват щось своє розвиває. Я навіть повис, можна навіть підтягнутися. Юний спортсмен ділиться, кожне змагання зі скелелазіння наближає його до мрії – стати майстром спорту України. Я брав участь у самих різних змаганнях, від фестивалів, які проходять у якомусь місті, до чемпіонату України, який вважається найкрутіший, найсильніший чемпіонат в Україні зараз. Те, що тут відбувається, та те, яка тут є енергія, мені це дуже подобається. І це розвиває моє тіло, і я розумію, що ця дисципліна мені у майбутньому дуже допоможе. Вікторія Лисиченко з Дніпра. На змаганнях боліває за 8-річну донечку Амалію, яка займається скелелазінням майже рік. Жінка розповідає, мала в захваті від цього виду спорту. Її запал передається і рідним. 2 дні тому я спробувала, це дуже важко. Це загартовує дух неймовірно, це важко. Розвивати скелелазіння вкрай необхідно, підкреслює головний суддя змагань Василь Пономаренко. Від України 3 спортсменів борються за право отримати ліцензію і виступати на Олімпійських іграх. Одна із спортсменок – це наша дніпровчанка Казбікова Євгенія. Олімпійські ігри в цьому році відбуватимуться в Парижі. Грошовий фонд чемпіонату зі скелелазіння, а саме 25 тисяч гривень, передали на потреби ЗСУ. Оксана Ващенко, Ілля Конанов, Open News, телеканал «Відкритий».